Голлівудська акторка Демі Мур знову потрапила в неприємну історію. На цей раз зірка стала жертвою шахраїв. За словами федеральних прокурорів, у Демі Мур була викрадена кредитна картка, з якої було витрачено майже 170 тисяч доларів. 35-річний Девід Рід звернувся в службу підтримки American Express із заявою, що акторка нібито втратила свою банківську картку, а потім якимось чином перехопив відправку нової випущеної карти. Поки він був у розшуку, йому вдалося витратити 169 тисяч доларів у престижних роздрібних магазинах одягу.